Святковий концерт на честь оновлення будівлі. В музичній школі номер 6 пройшла реконструкція. Тут встановили нові двері та вікна, відремонтували дах та всю систему водопостачання. Окрім того, повністю замінили електропроводку. Також зробили ремонт самої школи. Коридори та класи тепер мають сучасне освітлення. Змінилось після ремонту все в, в лучшу сторону. В музикальному плані теж приємніше, що класи стали більш оборудовані, в залі улучшились. Можна тепер добре з комфортом займатися. Перед початком святкового концерту до юних талантів завітав заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Пустоваров. Він побажав усім учням школи натхнення та відмітив, що забезпечення гарних умов для творчого розвитку дітей в пріоритеті для міської влади. Адже у Запоріжжі близько 5 000 дітлахів займаються у 4 музичних школах, 8 школах естетичного виховання та 1 художній. За 2 года порядка более 6 миллионов гривен вложено в обновление, естественно, зданий и сооружений. И я уверен, это именно то, во что нам надо вкладывать, потому что чем больше культуры, творчества, развития будет в головах наших детей, тем меньше останется это место для всяких глупостей. А дети наши поразительные, самые талантливые. И мы увидели сегодня на концерте, что просто талант в Запорожье с большой буквы.